Шановні колеги, наш брифінг присвячений неординарній події, яка заключається в тому, що слідчими головної військової прокуратури, весь апарат слідчих головної військової прокуратури, кримінальний розшук Національної поліції і, зокрема, окрема група Служби безпеки Головного управління К Служби безпеки України сьогодні провела на території декількох міст провела оперативно-слідчі дії обшука, за результатами яких затримано безпосереднього виконавця, який обґрунтовано підозрюється у вчиненні на замах на умисне вбивство директора Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Рувіна Олександра Григорьовича. Цього ж дня і в даний момент проводяться обшуки в інших осіб, які мають відношення до вказаного злочину, і отримання доказів про їх причетність – це питання короткого часу, але всі особи встановлені. За результатами обшуків у групи осіб вилучені 3 одиниці стрілецької зброї, гранати РГД-5, 130 патронів калібру 9 мм та 7,62, у тому числі з маркуванням ТПЗ, що означає Тульський патронний завод, які були виявлені на місці вчинення замаху на умисне вбивство Рувіна осінню минулого року. Ви бачите зараз фото з обшуків, а я прокоментую наступне. Здобуті у кримінальному провадженні докази свідчать, що цей злочин вчинено на замовлення не встановлених на цей час слідством осіб з метою припинення або відсторонення від проведення експертного дослідження і очолювання групи експертів від України у розслідуванні авіакатастрофи пасажирського літака Boeing 777 малайзійських авіаліній, який здійснював авіарейс MH17 за маршрутом Амстердам, Нідерланди, Куала-Лампур, Малайзія, і був збитий терористами над територією України неконтрольованою 17.07.2014 року. Замах на вбивство виконано кримінальними елементами зі складу організованого злочинного групування із розгалуженими і потужними зв'язками у кримінальному середовищі серед так званих злодіїв у законі. Також вказане організоване злочинне угрупування, яке включає до свого складу кримінальних елементів вихідців з Криму та Донецького регіону, має, і підтверджено це слідством, тісні зв'язки з кримінальним середовищем Російської Федерації. За однією з версій слідства, у зв'язку з отриманням даних про неодноразові телефонні з'єднання з суміжними державами, саме з-за меж нашої країни було отримане замовлення на вчинення вказаного злочину. Окрім замаху на головного експерта у розслідуванні технічної сторони обставин збиття Боїнгу 777, у подальшому головний експерт фактично внаслідок отримання 3 кульових поранень був більш ніж на півроку відсторонений шляхом необхідності проведення складних оперативних втручань і проведення операції лікування за кордоном. Після повернення в Україну повторно була здійснена спроба замаху на особу, точніше на автомобіль, завжди на якому пересувався Рувін Олександр Григорович. Ще раз хочу наголосити, що тільки завдяки спільній оперативно-розшуковій роботі Головного управління К Служби безпеки України, окремих офіцерів групи, яка виділена Василем Сергійовичем Грицаком для розкриття цього злочину, кримінальним розшуком Національної поліції і задіянням майже 15 слідчих Головної військової прокуратури, нам вдалося одномоментно провести ці обшуки, під час якого були спроби втечі, знищення
доказів, а в тому числі і зброї. Поверну вас дещо до історії, чому це таким є надзвичайно важливим для органів прокуратури і, в принципі, для всієї української держави. 23.11.15 року в місті Гаага під час наради керівників експертних установ держав-учасників міжнародного кримінального розслідування представник і головний експерт від України Рувін Олександр Григорович повинен був виступити з остаточною доповіддю щодо обставин, причин збиття літака Boeing 777. Оголосити висновки українських експертів та передати представникам Нідерландів матеріали експертних досліджень українських фахівців, які оформлені повинні були бути належним чином. Проте, за 5 днів до цього, 18.11.2015 року, під час підготовки до вказаної міжнародної зустрічі, ввечері, після повернення з чергової наради експертів, було вчинено замах на керівника групи експертів Рувіна. Відсутність Рувіна як голови експертної групи, який має значний експертний досвід на міжнародній арені, в тому числі і був обізнаний про хід кожного дослідження, особливо тих спірних, на яких наполягали всі учасники, чи які розглядали всі учасники цього розслідування, а це Бельгія, Малайзія, Нідерланди, Україна. І ця група слідча, вона складається саме з цих представників цих країн. Вплинула на терміни і своєчасність доповіді української сторони і вчасну передачу остаточного звіту, причин і технічних характеристик тих подій, які відбувалися з збитим літаком. Фактично, ми говоримо зараз про задіяння і маємо для цього підстави стверджувати максимального арсеналу високопідготовленого кримінального елементу з задіянням не тільки представників безпосередньо кілерів, якого ми затримали сьогодні, а також, наголошую, інших громадян, серед яких знову буде мене картати адвокатське середовище, серед яких знаходиться, перебуває також один з адвокатів, який займається адвокатською практикою. І тому хочу наголосити, що українські правоохоронні органи і слідство зроблять все, щоб максимально прозоро, ретельно, об'єктивно дослідити всі версії, встановити замовників цього злочину і не допустити повторення нівелювання тих розслідувань, які йдуть для надзвичайно важливих слідчих дій по встановленню причин збиття Боїнга 777. Оскільки, напевно, кожного з вас постане питання, чому саме замахом на вбивство займається військова прокуратура, хочу сказати, що у слідчих військової прокуратури за останній час накопичилося багато позитивного і об'єктивного досвіду співпраці з усіма оперативними службами. Це раз. Друге, результати розслідування по Боїнгу 777 також будуть внесені і приєднані по результату їх кінцевого розслідування до матеріалів кримінального провадження, яке стосується ведення агресивної війни проти України і затягування або неможливість, або усунення експертних фахівців від підписання і написання цього звіту має надзвичайно важливе значення для встановлення об'єктивної істини тих винних, які вчинили нелюдський терористичний акт, де загинуло декілька сотень громадян інших держав.